Ремесла є невід'ємною частиною побуту закарпатців. І щоб їх зберігати та навчати наступні покоління, у Хуському районі існує музей закарпатських ремесел. Одним із найдавніших є ткацьке мистецтво. Представлені саме ремесла ткацтво. Ми можемо побачити снувальницю, на якій знасновували нитки, ну а потім їх безпосередньо накладали на кросна, завчасно готували матеріал і таким чином ткали. На сьогоднішній час в Центральній Україні ткацтво фактично є втрачене, лише жевріє в північних регіонах України, ну а також в південних регіонах Закарпаття і особливо в угорськомовних селах. Це досить цікаво взагалі поколінню побачити, як чуть на кроснах і виробляють доріжки або черги, як кажуть на місцевому діалекті. Лозоплетіння – ще одне ремесло, яким славиться село Іза. Тут жителі споконвіку створювали з лози справжні шедеври. В музеї ми знаходимося в селі Іза, столиця лозоплетіння в Україні. І по лозі відоме саме наше село, тому в даному населеному пункті, саме в даному музеї можна побачити, як плетуть вироби з лози, кошики, побрати участь і виплетений матеріал, продукт забрати собі, як кажуть, додому. Технологія виготовлення виробів із лози дуже цікава та складна. І щоб це мистецтво існувало і надалі, навчають цій справі і наступні покоління. У нас батьки з цим займалися, і воно так передається дітям. Ми вже в 4-5 класі ми вже сідали з батьками, сідали, плели. І так наші діти вже від нас передаються. Ми їх навчимо, вони сідають і роблять за нами. Так воно передається. Сироваріння – те, чим активно займаються на Закарпатті. Сьогодні на території краю функціонують багато крафтових сироварень, які працюють за технологією предків. До прикладу, у музеї закарпатських ремесел є діюча піч, на якій готують сир за особливою технологією. Тож, в нас є піч, вона не є макетом, вона є діюча. На ній готують молодий сир ріка із овечого молока. Це є імітація, як готували сир на полонині. Та сама технологія, але сучасна та удосконалена. Саме так готують різного роду сири на Хущині. Зберігати традиції вкрай важливо, каже пані Вікторія, проте модернізувати їх не завадить. Взагалі це є сучасність минулого і теперішнього століття. Тобто виробництво тієї самої бринзи, вурди, буца, таке колись на високогір'ї виробляли, але вже із сучасними методиками харчового виробництва, тобто сепарація, пастеризація. Варто пам'ятати про традиції та заняття своїх предків, адже Закарпаття – це край, що вміє вражати.